Покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченкові на площі Народній вшанували 206-ту річницю від дня народження великого кобзаря. Прийшли вшанувати сьогодні нашого великого, геніального письменника, поета Тараса Шевченка. Такі особистості народжуються дуже рідко. Дякуємо, що він у нас з нами був, є і буде. Поет, який вніс вагомий внесок в розбудову нашої незалежної держави. Людина, яка багато своєю творчістю зробила для того, що ми зараз маємо вільну незалежну Україну. Людину, яка все своє життя боролася за незалежність України, яка пропагувала українське слово, українську мову, якого я дуже-дуже любила і люблю читати його поезії, твори. Ну, саме з цією метою, щоб вшанувати його пам'ять. А також читали вірші Тараса Шевченка, співали його пісні під акомпанемент бандури та під супровід оркестра, цитували частину вистави про кобзаря, прем'єра якої відбудеться 9 березня. Хоч не одне слово, та про Україну мені заспівай. Душа поетова святая, жива в святих його речах. Думи душу осідають і капають сльози. І хочеться сповідатись, серце розповити. І хочеться, Боже милий, як хочеться жити. Так стартували Шевченківські дні в Ужгороді. Програма святкування насичена. Практично в кожному освітньому та культурному закладі передбачені заходи, а також заплановані різні акції в центрі міста.